Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА третя. Карлсон грається в привида Аж наступного дня біля столу. Коли всі обідали. Тато й мама спитали малого, як він опинився на даху. Ти проліз у віконце на горищі? спитала мама. Ні, я полетів з Карлсоном, що живе на даху, відповів малий. Мама й тато звернулися. Ні, це вже занадто, сказала мама, той Карлсон уже сидить мені в печінках. Слухай, малий, сказав тато, ніякого Карлсона, що жив би на даху, не існує. Ні, існує, сказав малий, принаймні ще вчора існував. Мама похитала головою. Добре, що скоро почнуться канікули, і ти поїдеш до бабусі. Може, хоч там уже той Карлсон відчепиться від тебе. Малий зовсім забув, що його чекає таке лихо його на ціле літо пошлють у село до бабусі, і він два місяці не побачить Карлсона. Взагалі, в бабусі йому дуже подобається там завжди так весело, гарно, але без Карлсона. А що як Карлсон уже не житиме на їхньому даху, коли малий повернеться додому. Він сперся ліктями на стіл, обхопив голову руками і спробував уявити собі, як він житиме без Карлсона. Ти хіба не знаєш, що не можна класти лікті на стіл? зауважила бетан. Стеж за собою, відрубав їй малий. Малий прийми лікті зі столу, сказала мама. З'їси ще кучерявої капусти? Ні, краще вмерти, відповів він. Ох, як негарно, мовив тато. Треба казати ні, дякую. Чого це вони так командують хлопцям, що коштує сто тисяч мільйонів крон? подумав малий, але вголос не вимовив цього. Натомість він сказав. Ви ж самі чудово розумієте, що коли я скажу краще вмерти, то маю на думці ні, дякую. Але виховані люди так не кажуть, мовив тато. А ти хіба не хочеш стати вихованою людиною? Ні, тату, я хочу стати таким, як ви, сказав малий. Мама, босе і бетан зареготали. Малий не зрозумів, чого вони регочуть, та йому здалося, що сміються з його тата. А цього вже він не міг стерпіти. Еге ж, я хочу бути таким, як ви, тато, бо ви дуже гарні, сказав він, ніжно дивлячись на батька. Дякую, синку, сказав тато, але як же це так, що ти не хочеш більше кучерявої капусти? Ні, краще вмерти. Та вона дуже корисна, сказала мама. Мабуть, що так, погодився малий. Я давно помітив, що їжа не смачніша, то вона корисніша. Хотів би я знати, чому всі ті вітаміни є тільки в тому, що несмачне? А ти б, звичайно, хотів, аби вітаміни були в шоколаді та жувальній гумці? глузливо зауважив босе. Давно вже ти нічого не казав такого розумного, відповів йому малий. Після обіду малий пішов до своєї кімнати. Він усім серцем бажав, щоб якнайшвидше прилетів Карлсон, адже малому невдовзі доведеться поїхати з міста, тому він хотів тепер частіше зустрічатися з Карлсоном. Карлсон, певне, вгадав його бажання, бо відразу прилетів, тільки на малий визирнув у вікно. У тебе сьогодні немає гарячки? спитав малий. У мене гарячки? В мене її ніколи не буває. Це тільки вмовляння. Ти вмовив себе, що маєш гарячку? здивувався малий. Ні, я вмовив тебе, що маю гарячку, відповів Карлсон і задоволено засміявся. Відгадай, хто найкращий у світі жартівник? Він ані миті не сидів на місці. Розмовляючи з малим, він весь час вигав по кімнаті, обмацував усе, відчиняв дверця та шухляди і з великою цікавістю оглядав кожну річ. Ні, сьогодні в мене немає гарячки. Сьогодні я надзвичайно здоровий і маю бажання трохи погратися. Малий також був не від того, щоб трохи погратися, проте насамперед хотів, аби мама, тато, босе і бетан побачили нарешті Карлсона і перестали набридати йому розмовами про те, що Карлсон не існує. Почекай мене трошки, швидко сказав він, я зараз повернуся. І він кинувся до вітальні, бо і бетан, на жаль, щойно кудись пішли, зате хоч мама й тато сиділи у вітальні. Малий схвильовано сказав їм Мамо й тату, ходім зараз же до моєї кімнати. Він не зважувався й згадувати про Карлсона краще буде, як вони побачать його без попередження. А може, ти посадиш із нами? спитала мама. Ні, виходіть зі мною, там ви щось побачите. Після недовгих переговорів малому пощастило забрати маму й тата до своєї кімнати. Радий і щасливий, він відчинив навстіж двері нарешті вони побачать Карлсона. Та ба. Малий трохи не заплакав з за розчарування. Кімната була порожня, так само як минулого разу, коли він хотів показати Карлсона. То що ми маємо тут побачити? спитав тато. Нічого особливого промимрив малий. На щастя, тієї миті задзвонив телефон, отож малому не довелося нічого пояснювати. Тато пішов говорити по телефону, а мама згадала, що залишила в духовці солодкий пиріг і поспішила до кухні. Малий зостався сам і сів біля вікна. Він був дуже сердитий на Карлсона і поклав собі сказати йому все відверто, коли той знов прилетить. Проте ніхто не пролетів, натомість відчинилися дверцята шафи, і звідти виснулося хитре Карлсонове обличчя. Малий був страх, який вражений. Що ти робив у моїй шафі? спитав він. Сказати, що я там висиджував курчат? М -м, коли ж ні. Сидів і думав про свої гріхи? М -м, теж ні. Лежав на полиці і відпочивав? М -м, оце воно і є, відповів Карлсон. Малий відразу забув, що сердиться на нього. Він просто зрадів, що Карлсон знайшовся. У твоїй шафі дуже гарно гратися в жмурки, сказав Карлсон. Може, пограємось, га? Я знов ляжу на полицю, а ти шукатимеш мене. І, не чекаючи згоди малого, він зник у шафі. Малий чув, як він вдряпувався на верхню полицю. Ну, тепер шукай. гукнув Карлсон. Малий відчинив дверця та навстіж і, звичайно, відразу побачив на полиці Карлсона. Фе, який ти поганий, хлопчисько. закричав Карлсон. Міг же ти спершу пошукати мене на ліжку, під столом чи десь інде? І щоб я грався з тобою. Ффе, який ти поганий. Тієї миті пролунав дзвінок біля вхідних дверей, і зразу мама з сіни гукнула Малий, до тебе прийшли крістер і гуніла. Цього було досить, щоб Карлсон знов повеселішав. Стривай, ми зараз пожартуємо з них, прошепотів він малому. Зачини за мною шафу. Ледве малий устиг зачинити дверцята, як увійшли гоніла й крістер. Вони мешкали на тій самій вулиці і вчилися в одному класі з малим. Малому дуже подобалось гоніла, і він часто розповідав мамі, яка вона страшенно гарна. Крістера малий також любив і давно вже пробачив йому гулю на лобі. Щоправда, вони з крістером частенько билися, але після того знов лишалися друзями, як і були. А втім, малий бився не лише з крістером, а майже з усіма дітьми з їхньої вулиці. Тільки гунілу він не чіпав ніколи. Як це сталося, що ти ще ні разу не набив гунілу? спитала якось мама. Коли ж вона така страшенно гарна, що її нема за що бити, відповів малий. Проте гуніла теж часом могла добре допекти йому, от хоча б учора, коли вони поверталися зі школи, і малий розповідав про Карлсона. Гуніла почала сміятися і заявила, що все це вигадка. Крістер підтримав її, тож малий змушений був луснути його. Тоді Крістер у відповідь і шпурнув у малого каменем. Але тепер вони все таки прийшли до нього в гості, і Крістер привів навіть свого паська Йофу. Побачивши Йофу, малий зовсім забув про Карлсона, що лежав у шафі на полиці. Немає в світі нічого кращого за собаку, подумав він. Йофа підстрибував і гавкав, а малий обіймав його та гладив по голові. Крістер стояв поруч і спокійно дивився, як малий упадає біля собаки. Адже він знав, що Йофа це його собака, тож нехай собі малий хоч погладить і попестить його до схочу. І раптом, саме як малий захоплено бавився з Йофою, Гоніла, лукаво посміхаючись, спитала, а де ж твій приятель Карлсон, що живе на даху, ми думали, що він у тебе. Аж тепер малий згадав, що Карлсон лежить на полиці в шафі, проте він наперед не знав, що саме цього разу затіває Карлсон, тому й не признався Крістерові та гонілі, що той є в кімнаті. Ось ти гоніло, вважаєш, що я все вигадав про Карлсона. Вчора ти казала, що він тільки моя вигадка. А хіба ні? і гоніла так зареготала, що на щуках у неї з'явились ямочки. Уяви собі, що ні, заперечив малий. Але ж ти його справді вигадав, втрутився в розмову крістер. Ні, не вигадав, стояв на своєму малий. Він міркував, чи варто пробувати розв'язати суперечку словами. Чи, може, краще відразу й не морочитись, а дати Крісторові як слід. Але не встиг він на чомусь зупинитись, як із шафи пролунало голосне дзвінке Кукуріку! -ку -ку! Що це? спитала гуніла і з аж роззявила червоного, як вишня ротика. Кукуріку! -ку -ку знову почулося з шафи, наче справді співав півень. У тебе що в шафі живе півень? здивувався Крістер. Йофа почав гарчати. Малий так реготав, що не міг вимовити слова. Кукуріку, -ку -ку втретє почули вони. Я зараз відчиню шафу і погляну, що там, сказала гуніла. Вона відчинила дверцята й зазирнула всередину. Крістер підбіг до неї і теж заглянув у шафу. Спочатку вони побачили тільки одяг, що там висів, але потім з верхньої полиці до них долинув сміх. Крістер і гуніла поглянули туди і побачили товстого чоловічка. Він зручно вмостився на полиці, підперши рукою голову і помахував пухкенькою ніжкою. Його блакитні очі аж сяяли з радощів. Гуніла й крістер просто поніміли з подиву, тільки й Йофа не переставав гарчати. Нарешті гуніла отямилась і спитала: Хто це? Всього тільки невеличка химера. Відповів дивний чоловічок з полиці і ще швидше замахав ногою. Хемера, що лежить собі і відпочиває одне слово, вигадка. То це, то це, затинаючись, промормотів крістер. Вигадка, що лежить собі і співає по півнячому, відповів чоловічок. То це Карлсон, що живе на даху», прошепотіла гоніла. А хто ж іще по твоєму? Може, це стара пані Густавсон, що має дев'яносто два роки, залізла сюди і заплутала серед одежі? Малий аж заходився від сміху. Надто вже безглуздий вигляд мали розгублені гуніла й крістер. Вони, мабуть, поніміли, на силу вимовив він. Карлсон одним стрибком опинився на підлозі, підійшов до гоніли й жартівливо ущипнув її за щоку. А що це за вигадка? Ми, почав Крістер. Тебе звати Август, а ще як? перебив його Карлсон. Ні, я ніякий не Август, відповів Крістер. Чудово, підемо далі, мовив Карлсон. Це гунілий Крістер, пояснив малий. Просто дивно, як людям не щастить, мовив Карлсон. Та що зробиш? Усі, на жаль, не можуть зватися Карлсонами. Він цікаво озирнувся і повів далі одним духом. А тепер я маю бажання трошки розважитись. Ну, мо кидати стільці через вікно або що. Малий не вважав, що це буде весела гра, до того ж, він був певний, що мамі й татові також не дуже сподобається така розвага. Ох, які ви старомодні, страшенно старомодні, мовив Карлсон. Ну, хай вам біс, тоді придумайте щось самі, щоб було весело, а то я не граюся, додав він і ображено надув губи. «А вже ж ми придумаємо щось інше, благально сказав малий. Але Карлсон, мабуть, таки насправді розгнівався на них. Ось я візьму та й полечу собі геть», – заявив він. І малий, і крістер, і гуніла розуміли, яке це буде для них лихо, тому хором почали вмовляти Карлсона, щоб він залишився. Карлсон якусь мить сидів насуплений і мовчав. Я ще не певний, нарешті озвався він. Але, може, я й залишусь, коли вона. Карлсон тицнув пухкеньким пальцем у Гонілу, – коли вона погладить мене і скаже Любий Карлсоне, гоніла з радістю погладила його і попросила Любий Карлсоне, залишся з нами. Ми неодмінно придумаємо якусь гру. Ну, гаразд, погодився Карлсон, нехай буде так. Дітям полегшало на серці, проте ненадовго. Мама й тато малого, звичайно, щовечора виходили на прогулянку. І ось тепер мама гукнула з сіний. Малий, ми йдемо. Крістер і гоніла можуть побути в тебе до восьмої, а потім ти лягай спати. Коли ми повернемось, я зайду віддати тобі на добраніч. І діти почули, як у сінях зачинилися двері. Вона не сказала до котрої години мені можна сидіти, мовив Карлсон і знов насупився. Я не хочу гратися, коли до мене ставляться так несправедливо. Ти можеш бути в мене скільки захочеш, сказав малий. Карлсон насупився ще дужче. А чому мене не випровадять звідси о восьмій, як інших? Ні, я не граюся. Гаразд, я попрошу, маму, щоб вона випроводила й тебе додому у восьмій, поспішив запевнити його малий. А ти не придумав, чим би нам розважитись? І раптом поганий настрій у Карлсона. І як водою змило. Ми будемо гратися в привода і лякати людей, запропонував він. Ви не уявляєте собі, що я можу зробити самим тільки простирадлом. Якби кожний, кого я налякав до смерті, давав мені за це по п'ять ере, то я міг би купити собі цілу купу шоколаду, адже я найкращий у світі привид, додав Карлсон, і очі в нього радісно заблищали. Малий, і Крістер залюбки пристали на гру привода. Проте малий сказав Може, не треба так страшно лякати людей? Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, на тобі вчити найкращого у світі привода, як він має лякати людей. Я лише трошки налякаю їх до смерті, вони навряд чи й помітять щось. Карлсон підійшов до ліжка малого, стягнув з нього простирадло і сказав з цього простирадла вийде непоганий одяг привидові. Він дістав шухляти коробку з кольоровими олівцями і намалював ними на простирадлі страшну пику, тоді взяв ножиці і не встиг малий його зупинити, як він вирізав дві дірки для очей. Простирадло це дурниця, не варто й згадувати, сказав він, а привид мусить бачити, а на то він може заблукати і попасти в Індію чи хто зна куди. А тоді Карлсон накрився простирадлом з головою так, що видно було тільки його пухкі руки. Хоч діти й знали, що це лише Карлсон, завинений у простирадло, йому все таки стало трохи лячно, а Йофа заходився на самовито гавкати. Коли ж Карлсон увімкнув моторчика і почав літати навколо лампи під стелею, а простирадло заметляло на ньому, стало ще страшніше. Тепер уже справді було чого перелякатися. Я невеличкий, моторозований привид, дивний, але симпатичний, сказав Карлсон. Діти принишкли й боязко дивилися на нього, а собака не переставав гавкати. Я, власне, люблю, щоб мотор ревів, коли я літаю, вів далі Карлсон. Проте, як для привида, то краще, мабуть, увімкнути глушник. Ось так. Він покружляв кілька разів майже нечутно. І став ще більше скидатися на привида. Тепер треба було тільки знайти, кого налякати. Може, вийдемо на сходи, там хтось ітиме і тимий налякається до смерті, запропонував Карлсон. Тієї миті задзвонив телефон, та малий не захотів знімати трубки. Телефон дзвонив собі далі, а Карлсон тим часом почав стогнати й охкати на всі лади. Привид, що не вміє, як слід стогнати й охкати, нічого не вартий, пояснив він. Це перше, чого навчають маленьких привидів у їхній школі. На всі ці приготування пішло багато часу. Коли вони вже стояли в сінях і лаштувалися вийти на сходи, щоб когось налякати, хтось легенько почав шкрябати зовні в двері. Спочатку малий подумав, що то повернулися додому мама й тато, але зненацька він побачив. Що крізь шпару для листів хтось просовує довгу крицеву дротину, і малий згадав, як зовсім недавно тато читав мамі в газеті про те, що у місті з'явилось багато квартирних злодіїв. Вони спочатку телефонують, щоб дізнатися, чи є хто вдома. Якщо їм не відповідають, вони вирушають до тієї квартири, виламують замок і забирають із хати все, що там є коштовного. Малий страх як перелякався, коли збагнув, що до них добираються злодії. Гунілий Крістер теж налякалися не менше. Крістер замкнув Йофу в кімнаті малого, щоб той не заважав їм гратися в привида, і тепер дуже жалкував, що так зробив. Лише Карлсон не боявся нічого. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів він. У такому випадку привид найкраще, що може бути. Переберімося до вітальні, бо напевно там твій тато тримає золоті зливки й діаманти. Карлсон, малий, гоніла і крістер якнайтихіше перебралися до вітальні і поховалися хто де міг. Карлсон заліз у гарну старовину шафку, де мама тримала обруси та серветки, і сяк так причинив за собою дверцята. Добре зачинити він не встиг, бо саме тієї миті до вітальні навшпиньки зайшли злодії. Малий, що лежав за канапою біля коменка, обережно виглянув. Посеред кімнати стояло двоє чоловіків, дуже неприємних на вигляд, і уявіть собі, то були не хто інші, як Філе і Руле. Треба знайти, де вони тримають гроші, мовив Філе хрипким голосом. Певне, що там, і руле показав на старовинний секретер з багатьма шухлядами. Малий знав, що в одній шухляді лежать мамині гроші на господарство, а в іншій гарні дорогі брошки й каблучки, їх колись мамі подарувала бабуся. Татові золоті медалі, одержані за влучну стрільбу, теж були там. Який буде жах, коли все це заберуть злодії, подумав малий і ледь не заплакав. Пошукай тут, сказав Філе, а я тим часом загляну до кухні, чи нема там срібних ложок і виделок. Філе зник, а руле почав висовувати шухляди секретера. Раптом він аж свиснув з утіхи. Певно, знайшов гроші, подумав малий і ще дужче засмутився. Руле висунув іншого шухляду і знову свиснув. Тепер він, мабуть, натрапив на брошки й каблучки. Однак більше руле вже не свистів. Бо саме тієї миті дверця та шафки відчинилися і, звідти, жахливо стогнучи, вилетів привид. Коли руле обернувся і побачив привида, він квакнув з переляку і випустив на підлогу і гроші, і брошки, і каблучки, і все інше, що мав у руках. Привид літав навколо нього, стогнав і охкав, потім він раптом завернув до кухні. А за хвильку звідти вибіг блідий, як стіна філе. Пруле ривид. закричав він. Він хотів сказати руле привид, але був такий наляканий, що в нього язик заплітався, і натомість вийшло пруле ривид. Та й не дивно, що він перелякався. Привид летів услід за ним і не переставав страшно окати і стогнати. Руле й Філе кинулись до дверей, а привид за ними. Вони вискочили в сіни, потім на сходи, а привид гнав їх сходами вниз і вигукував услід глухим голосом Спокійно, тільки спокійно. Зараз я вас дожену, отоді ми потішимось. Та врешті привид стомився і повернувся до вітальні. Малий позбирав гроші, брошки і каблучки і поклав їх назад до секретера. А гуніла крістер познаходили всі ложки і воделки, що їх погубив Філле, коли метався між кухнею і вітальнею. Найкращий у світі привид, це Карлсон, що живе на даху, сказав привид і зняв із себе простирадло. Діти сміялись, вони були просто щасливі, а Карлсон додав. Ніщо не може зрівнятися з привидом, коли треба налякати злодіїв. Якби люди знали про це, то прив'язали б по невеличкому лихому привидові біля кожної каси в місті. Малий стрибав з радощів адже все скінчилося так добре, просто смішно, люди такі дурні, що вірять у привиди. вигукнув він. А тато сказав, що на світі немає нічого надприродного. Малий кивнув головою, ніби стверджуючи власні слова. О, які дурні ті злодії, додав він. Подумали, що з шавки вилетів привод, а насправді то тільки Карлсон, що живе на даху. Карлсон виступає з ученим собакою Альбергом. Другого ранку заспаний патлатий хлопчик у смугастій блакитній піжамі приплентався босоніж до мами на кухню, бо і бетан уже пішли до школи, а тато на роботу. В малого уроки починалися дещо пізніше, і це було так добре, бо він хотів уранці лишитися бодай на трошки вдвох із мамою. Хоч він був уже великий хлопець і ходив до школи, проте любив посидіти мами на колінах, коли ніхто не бачив. Так гарно було поговорити з мамою, а коли вона мала час, то й разом поспівати або розповісти одне одному казку. Мама сиділа біля столу, читала газету і пила каву. Малий мовчки виліз до неї на коліна. Мама ніжно пригорнула його до себе, і так вони сиділи, аж поки малий остаточно прогнав сон. Учора ввечері мама й тату гуляли трохи довше, ніж звичайно, і коли повернулися додому, малий уже спав у своєму ліжку. Він розкинувся уві сні. Підтикуючи його, мама помітила, що в простирадлі вирізано дві дірки. І все воно було таке брудне, немов хтось навмисне пописав його вуглиною. Не дивно, що він так швидко заснув, подумала мама. Тепер, коли її шибеник сидів у неї на колінах, вона вирішила не відпускати його від себе, аж поки дізнається, хто це зробив. Слухай, малий, почала вона, я б дуже хотіла знати, хто це вирізав дірки в твоєму простиратлі, тільки не згадуй мені про Карлсона, що живе на даху. Малий мовчав і напружено думав, адже їх таки вирізав Карлсон. А мама воліла йому не згадувати про нього. Краще вже тоді нічого не казати і про злодіїв, бо ж мама однаково не повірить йому. Ну, наполягала мама, не дочекавшись відповіді. А ви не могли б спитати про це у Гоніли, хитро сказав малий, а сам подумав нехай гоніла розповість мамі, як усе було насправді, адже мама їй більше й нятиме віри. Он воно що? То це гоніла зіпсувала псувала простирадло, подумала мама. І зраділа, що її син такий гарний хлопчик, не наговорює на інших, а хоче, щоб гоніла сама призналася в усьому. Мама ніжно обняла малого. Вона вирішила нічого більше тепер не розпитувати за простирадло, а про наході поговорити як слід з гунілою. Ти, видно, дуже любиш гонілу, сказала мама. Еге ж, люблю, відповів малий. Мама знову почала читати газету, а малий тихенько сидів у неї на колінах і думав собі про своє. Кого ж він усе таки любить? Насамперед і найдужче маму, потім тата. Любить він ще босе і бетан. Так, здебільшого, він їх справді любить, особливо босе, проте часом він такий сердитий на них, що ладен хто зна що з ними зробити. Карлсона, що живе на даху, він також любить, і гонілу. Мабуть, він одружиться з нею, коли виросте, бо хоч не хоч, а жінку треба мати кожному. Звичайно, найкраще було б одружитися з мамою, але це, здається, неможливо. І раптом малому сяйнула думка, що дуже його стурбувала. Слухайте, мамо, занепокоєно спитав він. А коли б усе виросте великий і помре, я повинен буду одружитися з його жінкою. Мама здивовано відсунула від себе чашку з кавою. В її голосі бринів сміх. І малий злякався, що сказав якусь дурницю, тому не хотів говорити далі. Але мама наполягала, чому ти так думаєш? Тож мені дістався старий велосипед, бо все», – пояснив малий, і його старі ковзани, і ті ковзани, що він катався, коли був такий, як я. Я доношу його старі піжами, капці і все інше. Ну а старої жінки, бо все тобі не дістанеться. Я твердо обіцяю. Поважно вже сказала мама. А чи не можна мені буде одружитися з вами? спитав малий. Очевидно, ні, відповіла мама, адже я одружена вже з татом. Так, це була правда. Як погано вийшло, що і я, і тато любимо вас, незадоволено сказав малий. Мама засміялася і сказала: Якщо ви обидва любите мене, то виходить, я справді гарна. Добре вам так казати. Зітхнув малий. Ну що ж, доведеться одружуватися з гонілою, нічого не вдієш. І малий задумався. Він міркував про те, що йому, певно, буде не так уже й приємно жити весь час разом з гонілою, адже вона часом буває така марудна, добре жити з мамою, татом, босей, бетан. З дружиною він би не нудьгував. Я куди більше хотів би мати собаку, ніж дружину. Мамо, то я ніколи й не дістану пса. Мама зітхнула. Знову він почав про свого собаку. Ці розмови були майже такі самі нестерпні, як і про Карлсона, що живе на даху. Знаєш, малий, мовила вона, я думаю, що тобі пора одягатися, бо ти спізнишся до школи. Ви завжди так, з докором сказав малий. Як тільки я починаю розмову про собаку, згадуйте мені про школу. Сьогодні мало вам було приємно йти до школи. Бо він мав багато чого обміркувати з Гунілою та крістером. Додому вони йшли разом, як завжди, і малий тішився, бо ж Крістер і Гуніла теж були вже знайомі з Карлсоном. Він такий веселий, еге ж? сказала Гуніла. Як ти гадаєш, він сьогодні знову прилетить? Не знаю, відповів малий. Він каже тільки, що прилетить приблизно, а це означає, коли йому заманеться. Сподіваюся, він прилетить приблизно сьогодні, мовив Крістер. Можна ми з гонілою підемо до тебе? Звичайно, можна, відповів малий. Раптом з'явилася ще одна істота, що захотіла йти разом з ними. Саме тоді, як діти мали переходити в вулицю, до малого підбіг чорний невеличкий пудель. Він обнюхав коліна малого і привітно дявкнув Гляньте, який гарненький песик. радісно вигукнув малий. Він, певно, боїться машин на вулиці і просить, щоб я перевів його на той бік. Малий залюбки переводив би його через усі перехрестя в місті. Мабуть, песик відчував це. Він вистрибом біг бруківкою, намагаючись триматися якнайближче до ніг малого. Ох, який він гарний, сказала гуніла. Ходи сюди, песику. Ні, він хоче йти зі мною, сказав малий і взяв цуценя за нашийника. Він уже полюбив мене. Мене він теж полюбив, сказала гуніла. Песик, здавалося, ладен був любити весь світ, аби тільки його любили, а малий полюбив його. Ой, як він його полюбив! Він нахилився і почав голубити песика та називати його найніжнішими словами. Виходило, що то найкращий, наймиліший, найдорожчий собака на світі. Цуцик помакував хвостиком і, мабуть, теж так думав він радісно підстрибував, гавкав. А як діти завернули на свою вулицю, побіг слідом за ними. Малий враз загорівся божевільною думкою. Певно, йому ніде жити, сказав він. Певно, цього песика немає господаря. Що ти вигадуєш, звичайно, є, мовив крістер. Звідки ти знаєш, що є? сердито спитав малий. Звідки, га? Хіба міг зрозуміти крістер, що означає не мати собаки? Ніякого собаки. Адже в нього самого був Йофа. Куди до мене, песику, покликав малий, дедалі більше вмовляючи з тебе, що цуценяті ніде жити. Гляди, щоб він не пішов за тобою додому, попередив крістер. А я цього й хочу, відповів малий. Нехай іде. І цуцик справді подався за ними. Так вони дійшли до самого будинку, де жив малий. Тоді малий узяв цуценя на руки і поніс нагору. Я спитаю мами, чи можна мені залишити його в себе. Схвильовано сказав він. Та мами не було вдома. На столі в кухні лежала записка, і малий довідався нею, що мама внизу в пральні і що він може зайти до неї, коли йому чогось треба. Тим часом песик, немов ракета, помчав до кімнати малого. Діти кинулися за ним. Малий не тямився з радощів Песик хоче жити в мене. вигукнув він. Цієї самої митт у вікно залетів Карлсон, що живе на даху. Гей гоп!» – крикнув він. Це ви собаку випрали, що на ньому так збіглася шерсть. Це ж не Йова, хіба ти не бачиш? спитав малий. Це мій собака. Ні, не твій, заперечив Крістер. У тебе нема собаки, озвалась і собі гоніла. А от у мене там, на горі, тисячі собак, сказав Карлсон. Найкращий у світі собачник це. Щось я не бачив ніяких собак, коли був у тебе, перебив його малий. То їх просто не було вдома, пояснив Карлсон. Вони всі порозліталися, адже мої собаки вміють літати, як і я. Малий не слухав Карлсона. Тисячі собак, що вміють літати, не могли зрівнятися з його маленьким, ласкавим цуценям. Ні, я таки думаю, що в нього нема господаря, знову сказав він. Гоніла нахилилась до собаки. Принаймні на нашинку в нього написано Альберг, мовила вона. Звісно, це прізвище його господаря, додав Крістер. А може, той Альберг уже помер? сказав малий, а як він навіть живий, то не любить собаки, бо не дбає про нього. Раптом у малого з'явилась інша чудова думка. А може, це собаку звуть Альбергом, сказав він і з надією глянув на крістера й Гунілу. Але ті лише засміялися. У мене багато собак теж звуться альбергами, мовив Карлсон. Гей, гоп, альбергу. Гуніла знову схопила цуценя. На нашийнику є номер телефону, безжально сказала вона. Ну і що ж, собака має власний телефон, мовив Карлсон. Скажи йому, хай зателефонує і попередить свою господиню, що повернеться пізно. Мої собаки завжди телефонують, коли затримуються. Він погладив циценя пухкою ручкою. Один із моїх собак, до речі, його теж звати Альберг, якось днями затримався, вів далі Карлсон, і хотів зателефонувати додому, щоб попередити мене. Але трохи переплутав номер і попав до старої майорихи, що живе на Кунгсхольмі». Коли вона збагнула, що біля телефону собака, то сказала, ви набрали несобачий номер. Чого ж ви тоді відгавкуєтеся? ввічливо спитав Альберг. От який він розумний пес. Малий не слухав Карлсона, його тепер ніщо не цікавило, крім цуценяти. І навіть як Карлсон заявив, що хотів би трохи погратися, малий не звернув на нього уваги. Тоді Карлсон відкопили в спідню губу і сказав я не граюся, ти тільки й знаєш, що своє цуценя, а мені хочеться чимось розважитись. Гоніла і Крістер підтримали його. Карлсон миттю перестав супитись. Давайте влаштуємо виставу, запропонував він. Відгадайте, хто найкращий у світі штукар. Малий гоніла і Крістер відразу вгадали, мабуть, Карлсон, що живе на даху. Отже, ми домовились, що влаштуємо виставу, сказав Карлсон. Так, відповіли діти. І домовилися, що вхідний квиток коштуватиме один цукерок, вів далі Карлсон. Так, погодились діти. І ще ми домовимось, що всі цукерки підуть на благодійну справу, мовив Карлсон. Хай буде так, сказали діти, трохи здивовано. І що є тільки одна благодійна справа. Догоджати Карлсонові, що живе на даху. Діти зринулися. А може, почав Крістер, ми домовилися, закричав Карлсон. А то я не граюся. Так і домовились. Усі цукерки забере Карлсон, що живе на даху. Крістер і гуніла помчали на вулицю і розповіли всім дітям, що на горі в малого зараз почнеться велика вистава. І всі, хто мав хоч п'ять ере, Подався до крамнички купувати вхідний цукерок. Потім гуніла стала біля дверей до кімнати малого. Вона відбирала цукерки і клала їх у коробку. На коробці кольоровим олівцем написано На добродійні заходи. Посеред кімнати Крістер поставив один ряд стільці. Там мали сидіти глядачі. Куток кімнати завісили ковдрою, звідти долинав шепіт і собачий гавкіт. Що нам показуватимуть? спитав один хлопчик на ім'я Кіре. Коли якусь дурницю, то я заберу назад свій цукерок. Ні малий, ні Гоніла, ні крістер не любили Кіре. Йому завжди щось не подобалося. Та ось нарешті за ковдри з'явився малий. Він тримав на руках цуценя. Зараз ви побачите найкращого в світі штукаря і вчену собаку Альберга, виголосив він. Як вам уже сказали, виступає найкращий у світі штукар, почувся за ковдри голос, і перед глядачами з'явився Карлсон. Голову йому прикрашав циліндр, що належав татові малого, а на плечі Карлсон накинув мамин картатий фартух, зав'язавши його поворозки спереду в розкішний бант. Фартух правив Карлсонові за чорний плащ, такий, як звичайно, носять штукарі. Всі заплескали в долоні, всі, крім кере. Карлсон самовдоволено вклонився. Потім скинув з голови циліндри і показав усім, що циліндр порожній, так само, як роблять штукарі. Прошу, шановні панове, переконайтеся, що в циліндрі нічого нема, а нічогісінько». Зараз він витягне звідти кролика, подумав малий. Бо таке він бачив колись у цирку. А то буде дивина, як Карлсон справді витягне з циліндра кролика. Як я вже сказав, тут нічого немає, похмуро далі Карлсон. І не буде, коли ви сюди самі нічого не покладете, додав він. Я бачу, що тут сидять маліни нажери і їдять цукерки. Зараз ми пустимо циліндр по колу і кожен із вас покладе в нього по цукерці. Все це піде теж на благодійну справу. Малий обійшов із циліндром дітей і назбирав трохи цукерок. Тоді віддав циліндра Карлсонові. Чого у ньому дуже торохтить? сказав той, піднімаючи циліндра. Якби він був повний, то так не торохтіло б. Карлсон узяв одну цукерку і засунув до рота. Оце то правдива благодійність, сказав він і почав задоволено жувати. Кіре не поклав у циліндр цукерки, хоч мав їх цілий пакуночок. Отже, мої любі друзі, і ти, кіре, сказав Карлсон, перед вами вчений собака Альберг, собака, що вміє робити все телефонувати, літати, пекти булочки, піднімати лапу, одне слово, все. Тієї миті пудель справді підняв лапу якраз біля стільця, де сидів кіре, і зробив на підлозі калюшку. Ось бачите, я не перебільшую, сказав Карлсон. Цей пес вміє геть усе. Пхе, мовив кіре і відсунув стільця від калюшки. Таку штуку зробить кожний звичайний собака. От хай цей Альберг трохи поговорить, а це вже буде важче, ха ха. -ха". Карлсон звернувся до цуценяти. Хіба тобі важко говорити, Альбергу? Ні, відповів Альберг. Мені важко говорити лише тоді, коли я курю цигарку. Малий, гоніла і крістер аж підскочили з подиву, бо й справді здавалося, що говорить Альберг. Проте малий все таки подумав, що то просто Карлсонові витівки. Та й добре, бо він хотів мати звичайного пса, а не такого, що вміє говорити. Любий Альбергу, вів далі Карлсон. Можете розповісти своїм друзям, і кіре теж щось із свого собачого життя? «Золюбки», – погодився Альберг. і він почав оповідати, грайливо вистрибуючи навколо Карлсона. Якось увечері я був у кіно. Еге ж, ти був у кіно, сказав і собі Карлсон. Так і побіч мене на тій самій лаві сиділо дві блухи, вів далі Альберг. Невже? здивувався Карлсон. Так, і як ми після кіно вийшли на вулицю, одна блуха сказала другій Що ми будемо робити підемо додому пішки чи поїдемо на собаці? Всі діти вважали, що вистава була гарна, хоч, щоправда, ніяких штук їм не показували, лише Кіре був невдоволений. Скажи йому, нехай він спече булочку, поглузував він. Ти спечеш булочку, Альбергу? спитав Карлсон. Альберг позіхнув і ліг на підлогу. Ні, не спечу, – відповів він. Ага, він таки не вміє пекти булочки, зрадів Кіре. Не спечу, бо не взяв із собою дріжджів, – пояснив Альберг. Усім Альберг сподобався, та Кіре не здавався. Тоді нехай він політає, на це не треба дріжджів. Ти політаєш, Альбергу? спитав Карлсон собаку. Здавалося, Альберг спить, проте він усе таки відповів Карлсонові. Що ж, можу трохи політати, але якщо й ти будеш зі мною, бо я обіцяв мамі ніколи не літати самому. Тоді ходи сюди, любий Альбергу, сказав Карлсон і взяв цуценя на руки. А за мить Карлсон з Альбергом уже літали. Спочатку вони піднялися під стелю і трохи покружляли навколо лампи, а потім вилетіли крізь вікно. Кіре аж зблід з подиву. Всі діти кинулись до вікна подивитись, як Карлсон і Альберг ширяють над дахом. Проте малий злякано крикнув Карлсоне, Карлсоне, вертайся назад із моїм собакою! І Карлсон послухався. Він зразу вернувся до кімнати і випустив Альберга на підлогу. Альберг стріпнувся. Він мав дуже розгублений вигляд. Можна було подумати, що то його перший політ у житті. Ну, на сьогодні вже годі, більше нема чого показувати, мовив Карлсон. А це тобі, додав він і легенько штовхнув кіре. Кіре не зрозумів, чого Карлсон хоче. Давай цукерок, сказав той. Кіре вийняв свій пакуночок і віддав його Карлсонові, але спершу таки встиг узяти з нього ще один цукерок. Я ще не бачив такого ненажерливого хлопця, сказав Карлсон. Потім він занепокоєно оглянувся навколо. А де коробка зі збором на благодійну справу? спитав він. Гуніла пішла по коробку. Вона гадала, що тепер, коли Карлсон має стільки цукерок, він хоч почастує всіх. Та він схопив коробку і заходився рахувати цукерки. П'ятнадцять, сказав він, якраз стане на вечерю. Гей, гоп, діти, я поспішаю. Додому вечеряти. І Карлсон зник за вікном. Діти почали розходитись. Гунілі і Крісторові теж було час додому. Малий залишився з Альбергом, а йому саме цього й хотілося. Він взяв цуценя на руки, сів на стілець і почав нашіптувати йому ніжні слова. Песик лизав його в обличчя, а потім заснув. У вісні він солодко сопів. Та коли повернулася з пральні мама, все жахливо змінилось. Мама ніяк не вірила, що в Альберга немає господаря. Вона зателефонувала по номеру, що був на нашийнику ноку собаки, і розповіла, що її син знайшов маленького чорного пуделя. Тим часом малий стояв поруч неї з песиком на руках і водно шепотів Любий, добрий Боже, зроби так, щоб це був не їхній собака. Та ба. Виявилося, що песик таки їхній. Знаєш, синку, хто господар Бобі? спитала мама, поклавши трубку. Хлопчик, що зветься Стафан Альберг. Бобі, Здивувався малий. а вже ж так звуть собаку. Стефан півдня проплакав за ним. О сьомій він прийде забрати Бобі. Малий нічого не сказав, тільки трохи зблід, і в очах йому потемніло. Він пригорнув цуценя і зашепотів йому на вухо так, щоб не чула мама. Любий, Альбергу, як би я хотів, щоб ти був мій песик. Проте о сьомій годині прийшов Стафан Альберг і забрав цуценя. А малий лежав на своєму ліжку і гірко плакав. Карлсон приходить на іменини. Настало літо. Навчання в школі скінчилось, і малий влаштувався їхати до бабусі. Але перед цим мала відбутись одна дуже важлива подія малому сповнялося вісім років. О, як довго він чекав на свої іменини, чи не від самого того дня, коли йому минуло сім років? Дивно, як багато часу минає між днями народження, майже стільки, як між дріздвяними святами. Увечері напередодні іменин малий мав розмову з Карлсоном. Завтра в мене день народження, сказав малий, прийдуть гоніла й крістер, і в моїй кімнаті для вас накриють стіл. Малий замок із похмурнів. Я б залюбки запросив і тебе, додав він, але. ж. Мама так сердилась на Карлсона, що дарма було й просити в неї дозволу. Карлсон насупився, як ніколи, і заявив Я не граюсь, як ти не запросиш мене, я теж хочу повеселитися. Гаразд, гаразд, приходь, квапливо сказав малий. Ні, хай буде що буде, а він таки поговорить із мамою. Він не буде святкувати іменин без Карлсона. А чим нас пригощатимуть? спитав Карлсон. Він уже перестав супитися. Звісно, тортом, відповів малий, мені спечуть іменинний торт з вісьмома свічечками. О, це добре, втішився Карлсон. Слухай, знаєш, що мені спало на думку? А що? спитав малий. Попроси маму, нехай вона краще спече тобі замість одного торта з вісьмома свічечками, вісім тортів з однією свічечкою. Малий не думав, що мама на таке згодиться. А подарунки ти якісь дістанеш? спитав Карлсон. Не знаю, відповів малий і зітхнув. Він був певен, що однаково не одержать того, чого найбільше в світі бажає. Собаки мені, мабуть, до віку не подарують, сказав він, але, звичайно, я матиму багато інших подарунків, тому я вирішив бути веселий цілий день і зовсім не думати про пса. Крім того, ти маєш мене, сказав Карлсон, а я ж, сподіваюся трохи кращий за собаку. Він схилив набік голову і глянув на малого. Цікаво було б мені знати, які ти одержиш подарунки. Чи в тебе будуть цукерки? Якщо будуть, то я гадаю, їх треба зразу віддати на благодійну справу. Добре, коли я дістану цукерки, то віддам їх тобі. Малий залюбки зробив би для Карлсона все, особливо тепер, коли вони мали розлучитися. Карлсоне, післязавтра я на ціле літо їду до своєї бабусі, сказав малий. Спочатку Карлсон посумнів, але потім поважно заявив, Я теж поїду до своєї бабусі, вона набагато бабуся, що за твою. А де твоя бабуся живе? спитав малий. У будинку, де ж іще. Чи ти, може, гадаєш, що в неї немає хати і вона цілу ніч бігає? Більше вони не говорили ні про Карлсонову бабусю, ні про день народження малого, бо було вже пізно, і малий мусив якнайшвидше лягати в ліжко. Щоб не проспати своїх іменин. Настав ранок, малий, прокинувшись, лежав і чекав, що ось ось відчиняться двері, і всі зайдуть вітати його з іменинним тортом і подарунками. Хвилини спливали страшенно довго, малий уже не міг дочекатися йому аж млосно стало з нетерпіння. Та ось у передпокої почулася хода, із за дверей долинув спів на многі літа. Двері відчинилися і на порозі з'явилися всі мама, тато, босе і бетан. Малий підвівся на ліжку, і очі в нього заблищали. Вітаємо тебе, любий синку, мовила мама. Вітаємо, проказали всі. І перед малим поставили тацю. На ній був торт з вісьмома свічечками та інші подарунки. Подарунків було багато. Хоч, здається, менше, ніж він, звичайно, отримував на іменини, тільки чотири пакуночки. Малий швидко порахував їх, але тато сказав Може, ти вдень одержиш ще щось, не кончиш усі подарунки діставати вранці. Малий дуже радів своїм чотирьом пакуночкам. У них виявилась коробка кольорових олівців, іграшковий пістолет, книжечка і нові сині штанці. Все йому страшенно сподобалось, які вони гарні і мама, і тато, і босе, і бетан. Ніхто не має таких гарних батьків і таких уважних сестри та брата. Малий кілька разів вистрілив з пістолета. Звук був чудовий. Вся родина сиділа на краю ліжка і слухала, як він стріляє. О, він дуже любив їх усіх. Подумати лише, минуло вже вісім років, відколи цей пуцьвірінок з'явився на світ, сказав тато. Так, час збігає, зітхнула мама. А пам'ятаєш, який того дня був дощ у Стокгольмі? Мамо, то я народився тут, у Стокгольмі? спитав малий. Ну, звичайно, в Стокгольмі, відповіла мама. Але ж бо бетан народилися в Мальме. Так, у Мальме. А ви, тато, народилися в Гетерборзі?» Ви якось мені казали, «А вже ж», – відповів тато. А ви, мамо, де народилися? В Ескільтуні, сказала мама. Малий палко обняв її. Яке щастя, що ми всі зустрілися! Всі з ним погодились. Потім вони ще раз проспівали малому на многі літа, а малий ще раз вистрілив з пістолета. І який був луск. Протягом дня він ще не раз стріляв із пістолета, чекав на гостей і все згадував татові слова про те, що, може, в день будуть іще якісь подарунки. На мить він повірив, що станеться диво, йому подарують собаку, але відразу ж зрозумів, що такого не може бути, і навіть вилаяв себе за дурні мрії. Адже він вирішив не думати сьогодні про собаку і бути веселим цілий день. І малий справді був веселий. Зразу ж після обіду мама почала накривати стіл у його кімнаті. Вона прибрала стіл квітами і принесла три найкращі рожеві чашечки. Мамо, сказав малий, треба чотири чашки. Навіщо чотири? здивувалася мама. Малий збентежився. Тепер він мусив признатися, що запросив на іменини Карлсона, хоч мама, звичайно, не буде рада. Карлсон, що живе на даху, також прийде до мене сказав малий і твердо подивився мамі в очі. Ох, зітхнула мама. Ну що ж, хай приходить, адже сьогодні твої іменини. Вона погладила малого русявій голівці. Скільки ще в тебе дитячих вигадок, малий? Навіть не віриться, що тобі вже вісім років. Якого ж ти насправді віку? Я чоловік у розквіті сил, поважно відповів малий, достоту, як Карлсон. Час повільно минав. Уже давно настало те вдень, що про нього казав тато, але ніяких більше подарунків малий не одержав. Та врешті один він таки дістав босей бетан, у них ще не почалися канікули, повернулися зі школи і відразу ж зачинилися в кімнаті босе. Малого туди не пустили. Він чув, як брат і сестра сміялися та шелестіли папером за дверима, і аж лопав з цікавості. За деякий час вони вийшли, і бетан, сміючись, вручила йому паконок. Малий дуже зрадів і хотів зразу розірвати обгортку, але Босе сказав спершу прочитай вірша на пакунку. Вони написали вірша великими друкованими літерами, щоб малому було легко читати. Ось що він прочитав. Кожну днину повсякчас ти канючив пса у нас. Тож сестричка й брати, ах, Хоч набігалися страх, а купили тобі пса. Це не песик, а краса. Оксамитовий, пухкий, і ласкавий, і м'який, не попросить їсти й пити, буде він тебе любити. Малий стояв, мов укопаний, і не казав ні слова. Ну, а тепер розвяжи пакунок, мовив босе. Та малий кинув пакунок на підлогу, і з очей йому бризнули сльози. Чого ж ти, малий? Що з тобою? спитала бетан. Не плач, малий, не треба, засмучено сказав босе. Бетан обняла його. Пробач нам, ми тільки хотіли пожартувати, розумієш? Малий рвучко випручався від неї. Обличчя в нього було мокре від сліз. Ви ж знали, схлипнув він. Ви ж знали, що я хотів живого собаку. А ви ще й дратуєте мене. Він побіг до своєї кімнати і впав на ліжко, бо і бетан кинулися за ним. Прибігла й мама. Малий не слухав, що в йому казали, він аж тіпався з плачу. Тепер і іменини були зіпсовані, а він же хотів цілий день бути веселим, навіть коли й не дістане собаки, але одержати в подарунок, ніби на сміх оксамитового песика. Згадуючи про це, малий знову починав ридати і ще глибше ховав обличчя в подушку. Мама, Боса і Бетан стояли навколо ліжка малого. Вони теж були зажурені. Треба зателефонувати татові попросити, щоб він прийшов з роботи трохи раніше, сказала мама. Малий плакав. Що з того, що тато прийде додому? Все тепер, здавалося, малому безнадійно смутним, і мене не зіпсовані, і нічим уже не зарадиш. Він чув, як мама пішла телефонувати, але плакав далі. Чув, як через годину прийшов додому тато, але не перестав плакати. Він більше ніколи не буде веселий. Найкраще було б тепер умерти, і тоді босей бетан залишили б собі оксамитового песика, щоб той їм завжди нагадував, яку кривду вони заподіяли своєму маленькому братикові на його іменини, коли він був ще живий. Та ось усі знов зібралися коло його ліжка і тато, і мама, і босе, і бетан. Проте малий ще глибше занурив обличчя в подушку. Слухай, малий, там біля дверей на тебе хтось чекає, сказав тато. Малий не озвався. Тато поторсав його за плече. Чуєш, на тебе в сінях чекає один притель? Ніла або ж крістер, неприясно промормотів малий. Ні, цього разу приятеля звуть Бімбо, сказала мама. Я не знаю ніякого Бімбо, промурмотів малий ще неприязніше. Ти його справді не знаєш, сказала мама, але він дуже хоче познайомитися з тобою. Тієї миті в сінях тоненько заскавчало цуценя. Малий напружив м'язи і вчепився в подушку. Ні, це йому уявляється. Коли цуценя заскавчало ще раз, малий аж підскочив на ліжку. То пес? спитав він. Справжній живий пес. Тоді босе кинувся до сіней і за мить повернувся, несучи на руках. О, мабуть, це все тільки сон. Маленьку таксу. Це мій живий песик. прошепотів малий. В очах йому ще й досі блищали сльози. Він простяг руки до Бімбо. Здавалося, малий боїться, що цуценя може кожної миті зникнути, як марево. Але цуценя не зникало. Воно сиділо в малого на руках, лизало йому обличчя, скавчало й гавкало, обнюхувало йому вуха. Бімбо був зовсім зовсім живий. Тепер ти радий, малий? запитав тато. Малий тільки зітхнув. Як можна таке питати? Він був такий щасливий, що йому аж защеміло десь усередині, чи то в душі, чи в животі, а може, так завжди буває, коли ти по-справжньому щасливий. А той оксамитовий песик буде іграшкою для Бімбо. Добре, малий? спитала Бетан. Мої гадки не мали тебе дратувати так жорстоко, додала вона. Малий усе забув. Крім того, він не дуже дослухався до її слів, бо саме розмовляв з Бімбо. Бімбо, любий Бімбо, ти мій собака, потім він сказав мамі. Мені здається, що Бімбо куди кращий за Альберга, адже такси найкращі в світі собаки. Та ось малий згадав, що скоро мають прийти гоніла Крістер. О, він навіть не уявляв собі, скільки радощів дасть йому цей день. Подумати тільки, адже гоніла і Крістер зараз побачить, що він має собаку. Цього разу справді свого власного собаку, та ще й такого гарного, найкращого у світі. Але раптом він занепокоївся: Мамо, а я можу взяти бімбо, коли їхатиму до бабусі. «А вже ж, ти повезеш його ось у цьому кошику, відповіла мама і показала на маленького кошика, що його босе приніс із сіней разом з цуценям. Добре, зрадів малий, пролунав дзвінок. Це прийшли гоніла і крістер. Малий кинувся їм назустріч і закричав Мені подарували собаку, я тепер маю власного собаку. «Гляньте, який чудовий. вигукнула гуніла, але потім похопилась і сказала Вітаємо тебе, ось подарунок від крістера і від мене. І вона дала малому пакуночок із цукерками. Потім знов кинулася до Бімбу і закричала О, який же він гарненький. Малому було приємно слухати такі слова. Майже такий гарний, як Йофа, мовив Крістер. Навіть кращий, сказала гоніла, і куди кращий за Альберга. Еге ж, за Альберга кращий, погодився Крістер. Малий подумав, що і Гоніла, і крістер чудові приятелі, і він запросив їх до іменинного столу. Мама саме наставила там повно-повнісінько смачних бутербродів з шинкою та сиром. І цілу купу тістечок, а посеред столу поставила іменинний торт з вісьмома свічечками. Потім вона принесла з кухні великий глечик гарячого шоколаду і почала наливати його в чашки. Мене чекатиме мона Карлсона? обережно спитав її малий. Мама похитала головою. Ні, я гадаю, що не варто на нього чекати, бо, знаєш, малий, я майже певна, що він сьогодні не прийде. І взагалі махни те на нього рукою адже тепер у тебе є бімбо. Звісно, тепер у малого був бімбо, але все одно він хотів, щоб Карлсон прийшов на його свято. Гуніла і крістер сіли до столу, і мама почала пригощати їх бутербродами. Малий поклав бімбо в кошик і також сів до столу. Потім мама вийшла, залишивши дітей самих, Босе просунув носа в двері й гукнув Не з'їжте весь торт, залиште й нам з бетан покуштувати. Добре, залишимо по шматочку, пообіцяв малий, хоч це й несправедливо, адже ви стільки з'їли імениних тортів, поки мене ще не було на світі. Тільки гляди, щоб мені залишив великий шматок, додав босей і зачинив двері. Тієї ж миті за вікном почулося годіння, і до кімнати влетів Карлсон. Ви вже сіли до столу, закричав він. Мабуть, уже все поїли. Малий заспокоїв його, мовляв, є ще всього доволі. От і добре, мовив Карлсон. А хіба ти не привітаєш малого з днем народження? здивувалася гуніла. Ага, вітаю, сказав Карлсон. Де мені сісти? Мама так і не поставила для Карлсона чашки. Коли він помітив це, то відкопили в спідню губу і насупився. Я не граюся, це несправедливо. Чому мені не поставили чашки? Малий квапливо віддав йому свою чашку, а сам тихенько пробрався до кухні і приніс собі іншу. Мені подарували собаку, Карлсоне, сказав він, повернувшись до кімнати. Ось він лежить, його звуть Бімбо, і малий показав на Бімбо, що спав у кошику. Що ж, дуже приємно, сказав Карлсон. Подай мені той бутерброд і, і отой, і ще отой. О, я й забув, раптом вигукнув він. Я також приніс тобі подарунок найкращий у світі подарунок. Він витяг з кишені штанів свищика і подав малому. Тепер ти зможеш свистіти своєму Бімбо, сказав він. Я завжди свищу своїм собакам, хоч мої собаки звуться альбергами і вміють літати. Усі собаки звуться альбергами? спитав Крістер. Еге ж, уся тисяча, відповів Карлсон. А може, час уже братися до торта? Дякую, любий, дорогий Карлсона за свищик, сказав малий. Мені буде дуже приємно свистіти Бімбо. Пам'ятай, що часом я позичатиму в тебе свищика, може, навіть дуже часто, сказав Карлсон і раптом занепокоєно спитав. До речі, ти не одержав у подарунок ніяких цукерок? Звичайно, одержав, відгоніли крістера. Їх відразу треба віддати на благодійну справу сказав Карлсон і засунув пакуночок собі до кишені. Потім знову узявся до бутербродів. Гунілі, крісторові й малому теж довелося поспішати, щоб не лишитися голодними. На щастя, мама приготувала всього дуже багато. Тим часом у вітальні зібралася мама, тато, босей бетан. Чуєте, як тихо сидять діти, сказала мама. Я дуже рада, що малий нарешті дістав собаку. З ним, звісно, буде багато мороки, але що вдієш? Тієї миті з кімнати малого долину сміх і розмова, і тоді мама запропонувала Ходімо, подивимось на них, вони такі симпатичні дітлахи. Ходімо, справді ходімо, підхопила бетан. І ось вони всі, мама, тато, босей, бетан, пішли подивитися, як малий святкує свої іменини. Двері відчинив тато. Але перша зойкнула мама, бо вона перша побачила невеличкого чоловічка, що сидів за столом побіч малого. Я зараз зомлію, сказала мама. Тато, Босей, бетан тільки мовчки дивилися на чоловічка. Бачите, мамо, Карлсон усе таки прийшов, весело сказав малий. О, які в мене чудові іменини! Товстий чоловічок витер крем з уст пухкою ручкою і так завзято почав махати нею татові, мамі, босей, бетан, що крем полетів аж на стіну. Гей, гоп. гукнув він. Досі ви ще не мали честі познайомитися зі мною. Мене звати Карлсон, що живе на даху. Гей, гуніло, знай міру, я теж хочу торта. І Карлсон схопив за руку гонілу, що саме брала собі шматочок торта і змусив її покласти його назад. Ніколи ще не бачив такого ненажарливого дівчиська, сказав він і поклав собі на тарілку великий шматок. Найкращий у світі поїдач тортів це Карлсон, що живе на даху, додав він і весело засміявся. Нам ліпше піти свіси, прошепотіла мама. Еге ж, ліпше не заважайте мені, сказав Карлсон. Обіцяй мені одну річ, звернувся тато до мами, коли вони опинилися за дверима. Обіцяйте мені всі, і ти, босе, і ти бетан. Обіцяйте нікому не розказувати про те, що ви тут бачили. Нікому. Чому, тату? здивувався босе. Бо нам ніхто не повірить, сказав тато. А як і повірить, то потім ціле життя не матимемо спокою. І тато, і мама, бо сей Бетан пообіцяли одне одному, що ніколи нікому не розкажуть про те, якого собі малий знайшов дивного приятеля. Вони дотримали слова. Ніхто від них не почув нічого про Карлсона, що живе на даху. Тому Карлсон спокійно живе собі й далі в своїй хатці, і ніхто про це не знає, хоч його хатка стоїть на звичайнісінькому даху звичайнісінького будинку, на звичайнісінькій вулиці в Стокгольмі. Тому Карлсон і досі спокійно собі гуляє, де захоче, і жартує з людей, а жартувати Карлсон любить. Бо ж він, як ви знаєте, найкращий у світі жартун. Коли вже скінчилися бутерброди, тістечка і цілий торт, коли вже гуніла й крістер пішли додому, а Бімбо солодко спав, малий нарешті почав прощатися з Карлсоном. Карлсон сидів на вікні, готовий летіти. Фіранка тихо колихалася на повітрі. А вечір був теплий теплий, бо вже настало літо. Любий, дорогий Карлсоне, адже ти й далі житимеш на нашому даху, як я приїду від бабусі, правда? спитав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Житиму, якщо тільки моя бабуся не затримає мене. Але я цього не певний, бо вона вважає, що я найкращий у світі онук. Ти справді найкращий у світі онук? запитав малий. Звісно, а хто ж іще? Хіба ти можеш назвати когось іншого? сказав Карлсон, та ось він покрутив за гудзика на животі приблизно проти пупа, і моторчик загудів. Коли я повернуся, ми з'їмо ще багато, багато тортів, адже від торта не товстішають!» – гукнув він. Гей, гоп, малий! Гей, гоп, Карлсоне! гукнув у відповідь малий, і Карлсон полетів. Проте в маленькому кошику коло ліжка малого солодко спав Бімбо. Малий нахилився над ним і ніжно погладив його по голові засмагою рукою. Бімбо, завтра ми поїдемо до бабусі, сказав він. На добраніч, Бімбо! Спи спокійно, Бімбо. Далі буде. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок. Натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод малого і Карлсона, що живе на даху. До зустрічі!